завмер в очікуванні закінчення пандемії, дизайнери і архітектори не сидять, склавши руки. Сьогодні я розповім тобі, чим живе дизайнерська спільнота України. Привіт, мене звати Настя Ковальова, і ти дивишся «Дизайн Тур». Сьогодні у програмі побуваємо на унікальній події у The Hub арт-проект «Злам». Дізнаємось дещо цікаве з фестивалю «Просто неба» та розберемо, чому меблі стають культовими разом із Домініо Груп. Зірки українського та легенди світового дизайну. Картини сучасних українських художників, резидентів, галереї «Цех» та щирі емоції на виставці «Злам». На выставке «Злам» мы объединили предметы искусства из самой загадочной галереи «Цех», предметный украинский дизайн и легенды мирового дизайна. Для того, чтобы показать и раскрыть тему, что многие вещи, многие предметы искусства создаются именно в переломный период, поэтому «Злам». Ломаем стереотипы. Мы попытались соединить современное искусство и предметный дизайн, проследить, в какое время, на каком зламе, социальном или личностном, были созданы эти предметы. Предметы все нам помогала отобрать украинская компания «ХИС». Интуитивно, по цветам, по размерам, по идее, по смыслу, по формам. Каким-то образом я это соединил, но оказалось, что это все не случайно. Когда мы начали вытаскивать истории об этих предметах и об искусстве, то они получили очень интересное пересечение в информации и в истории. Во-первых, это одна из посткарантинных выставок, поэтому в любом случае она должна быть, и она является резонансной, на мой взгляд. И вот это вот совмещение, такой пейринг интерьерных предметов и живописи, он, в принципе, актуален и нов достаточно для нашей аудитории и наделяет все происходящее каким-то смыслом, позволяет зрителям задуматься. Вот я сегодня открыл для себя Евгения Петрова. Его акварели издалека напоминают фотографии, но вблизи это такая уникальная техника живописи. Поэтому мне очень нравится, я рад, что узнал сегодня много нового. Петров, Белоус и Мирзоев – это резиденты галереи «Цех». Галерея очень закрытого формата. И это тоже перелом у Александра Щелущенко, потому что это впервые картины уехали из галереи, переехали в D-Hub. Это впервые они представлены в другом пространстве. Некоторые картины вообще из частных коллекций и выставлены тоже впервые. У куратора Юрія Зименка была возможность обирати всі роботи з цього періоду творчості митців. Моя задача була показати унікальні роботи, які були дуже графічні, які могли підкреслити рівень дизайну. Але головний вибір все ж таки зробив куратор. Тому моя роль тут більше як запропонувати варіанти, мені ще належить як висвітлити їх. І я привіз митців. На экспозиции представлены легенды мирового дизайна, предметы, которые имеют уже столетнюю историю, были созданы авторами в 20-30-е годы, в 50-е годы прошлого века. Это кресло Гропиус. Мы посвятили эту работу столетию основания школы Баухаус. Той самой школы, откуда возник вообще промышленный дизайн. Эта работа очень геометричная. Атаман и подушка призывают взаимодействовать, играть и баловаться. Постарались сделать выставку интересной, поэтому добавили чуть-чуть интерактива. На проекте «Злам» вы можете увидеть нашу прекрасную Грону. Она называется «Грона-7».
по количеству элементов. Она также простая, прекрасна, как лес. Она сделана по технике папье-маше. Это из переработанной бумаги. Это такой процесс, который требует прикосновения человеческой руки и вот заботы мамки. Поэтому он немножечко женский продукт. Любой украинец может заметить, что последние лет 5-10 украинский дизайн, особенно предметный, стал развиваться. Если раньше мало кто знал, что такое украинское кресло, украинский стол, его практически не было на рынке. Сейчас многие знают о нашем дизайне, об украинском. Я думаю, через 5-10 лет финский дизайн, немецкий дизайн, украинский дизайн, это будет все одна линия, один уровень. Это очень прикольно, что это культивируется. Интересная экспозиция, называется «Бро». На ней мы видим работу Петрова «Смотрящий». Это парень, который каждый день выходил на балкон и наблюдал за кем-то. Он был соседом Петрова, и когда Петров его нарисовал, что-то произошло. Что вы сможете узнать, придя на экспозицию? Также на этой экспозиции представлена легенда мирового дизайна кресла Карла Малина. Карла Малина увлекался авиацией и женщинами. Мы все знаем о черном квадрате, а вот у Карла Малина был черный треугольник. Поэтому приходите, посмотрите. Я дуже приємно здивований локацією, і наша галерея теж віддалена від центру. Тут ми споріднені. По-друге, все ж таки відчувається, що цей новий простір хоче бути дуже професійним. Я дуже вдячний Наталі Кравець, я дуже вдячний Ані Грузіній за те, що вони все ж таки змогли цю ідею довести до проєкту, до виставки. Тобто це не івент, це саме виставка. Це виставковий проєкт, і команда D-Hub попрацювала на славу, я дуже вдячний. Такі заходи, вони не часто трапляються у нас, коли поєднується дизайн, дизайн меблів, декор, мистецтво, живопис. Тому такі речі треба практикувати частіше, я думаю, і добре, що ви це все зробили. Виставка продлиться с 27 августа по 13 сентября. Она доступна абсолютно для всех желающих. Знаете, такие мероприятия должны проходить очень часто. Нужно приводить друзей, детей. Нужно смотреть на красивые вещи, вдохновляться, отвлекаться от повседневности и воспитывать чувство вкуса, которое перерастет в что-то большее у каждого человека в отдельности и сделает наш город красивым. Американська компанія Benjamin Moore у прямому сенсі може розфарбовувати твоє життя в усі кольори. Цього року на профільному фестивалі «Просто небо» неабиякий інтерес у відвідувачів визвав стенд компанії, який у повній мірі знайомив із усіма можливостями цієї фарби. Мы хотим показать возможности, которые предоставляют людям наши продукты, то есть, соответственно, краски. Сегодня стенд сделан показать возможности нашей краски, которая называется школьная доска. То есть это графитовая краска, которая дает возможность рисовать на поверхности мелками. И она у нас может быть не просто черная, классическая, а всеми цветами радуги. И вот сегодня мы выбрали оттенки голубого, зеленого и розового цвета. А розовый – это цвет года Benjamin Moore в 2020 году. Высокие технологии виробництва, якість, екологічність, а просто неймовірно. Кількість варіантів кольорових рішень – все це робить фарби від Benjamin Moore вартими вашої уваги. Наше головне відличие – це качество і варіативність продукції. Що в краски людям необхідно? Цвіта. У нас 3,5 тисячі цвітів тільки на викрасках, плюс вони всі можуть змінятися, і будь-який чоловік може себе вибрати цвіт. Єдина складність – це те, що довго можна вибирати. Слідуючим при виборі краски – це довговічність і екологічність. Бренд американський, може більше 140 років. І опит, і стандарти США по екології дуже високі. Тому краски всі екологічні, і стираємость, довговічність, вигорання на сонце у них просто феноменальне. Фарби Benjamin Moore настільки круті, що ними буквально можна писати картини. У нас акрилові краски на водній основі, які можна не тільки окрасити інтер'єр, але також і писати картини. Тому художники – одні з наших клієнтів, і теж люди, які дуже люблять користуватися нашою продукцією. Вот для картин теж є всі можливості. Представлені у нас на стенді роботи одного з наших партнерів, друзів, художників Ігоря Мусі. Все эти картины написаны краской Benjamin Moore. Самое широкое цветовое решение, у нас более 20 тысяч оттенков.
И вот небольшую их часть Игорь использовал в своих картинах. У нас по технологии красками Бенджамин Мур можно окрасить абсолютно любую поверхность. Начиная с традиционной, это штукатурка, гипсокартон, бетон. Заканчивая нетрадиционной, такой как металл, стекло, пластик и плитка. И вот последняя наша новинка, мы привезли праймер, то есть первый слой, которым можно окрасить плитку. Плитка тяжело поддается окраске, праймер наносится на эту поверхность, нейтрализует весь ваш цвет, который был до этого, и эта плитка перекрашивается. После этой окраски она выглядит абсолютно как новая. Переваги саме цього бренду оцінили дизайнери і архітектори в усьому світі. І сьогодні це легко можна зробити і в Україні. А просто зараз завітаємо на планету Dominion Group та дізнаємось, чому звичайні дизайнерські меблі іноді стають культовими. Якщо ти цікавишся дизайном, то бренди Cassina та Zanotta точно у тебе на слуху. Сьогодні разом із Dominion Group ми спробуємо розібрати, що робить звичайні меблі культовими. Є речі, які не потребують зайвого представлення. Побачивши їх вперше, закохуєшся назавжди, а дизайн залишається актуальним роками. На таких меблях добре знається власник компанії Dominion Group Юрій Порубченко. А ще саме Юрій дає можливість українцям на власному досвіді оцінити переваги елітних та культових меблів. Одразу три крісла від двох відомих італійських фабрик стали експонатами київського арт-проекту «Злам», де організатори вирішили поєднати сучасні українські меблі, культові витвори мистецтва від італійських дизайнерів минулого сторіччя та сучасний живопис. І це не дивно, адже кожне крісло – це такий собі маніфест, яким дизайнер заявив про своє існування на весь світ. Это кресло придумал очень незаурядный дизайнер Гаррет Ритвельд из Голландии, который в целом в мире дизайна занял такую интересную позицию. Он очень был простым человеком, он придумывал для своего времени незаурядные дома, незаурядные изделия. Ритвельд был настолько скромной людиною, что за життя его видатний дизайн залишився практично непомітним для широкого загалу. Але крісло Утрехт стало справжнім хітом. Вперше це крісло побачило світ у 1937-му, але по-справжньому його оцінили лише наприкінці 80-х, початку 90-х, коли ліцензію на його виготовлення отримала італійська фабрика Cassina. Його зараз використовують дуже багато дорогі готелі, музеї дизайну за счет того, що це дуже ярке изделие. В чому ж унікальність цього крісла, спробує розібратись відомий український архітектор Дмитро Сівак. Я можу сказати, що це офігенне крісло, тому що многим кажется, що сложно придумати сложний дизайн, коли багато форм, сложная архитектура, сложные интерьеры. На самом деле очень сложно придумать простые формы, простую композицию и создать образ, уникальное лицо всего лишь из трех линий, из трех объемов. Это крайне сложно. Это кресло очень узнаваемое. Его спустя 100 лет ты не спутаешь ни с кем другим креслом. К этому стремятся многие дизайнеры. Это мало кому удается. И если Гаррет Ритвельд был очень скромной людиною, то автор наступного крісла Карло Моліно был его повною протилежністю. Поціновувач швидкості літаків, перегонів та жіночої краси. Звісно, за цим всім у нього не завжди залишався час на дизайн. Але кожна річ від Моліно – це шедевр. І крісло Джильда – один з яскравих тому прикладів. Зараз ми бачимо модель Джильда, яка була їм зроблена. Сделано в 40-х годах. Очень интересный дизайн и очень интересное на тот момент соединение материалов, как дерево, металл, и подбирал очень интересные яркие ткани. Мы сейчас видим его новинка, посвященная одному из мировых ивентов, посвященная Карло Моліно, которая сразу же появилась в нашем салоне, так как мы основной дилер компании Zanotta на территории Украины. Карло Моліно был настолько популярным за життя, что каждый предмет его дизайну сприймався на ура. Та, как бачиш, по Вклинення таланту дизайнера було немарним, адже дизайн крісла актуальний до сьогодні. Для виставки «Злам» це крісло відібрав архітектор проєкту, крутий український дизайнер Юрій Зіменко. І, як на мене, вибір очевидний. Я вирішив, що я обов'язково при будь-якому дизайні інтер'єру буду мати у себе. Безумно удобне, ергономічне і стильне. Воно вне часу і вне будь-якого дизайну. От класичного інтер'єру і до хай-теку, і везде воно буде прекрасно. Самодостаточне, воно не бере на себе много внимания, но в то же время чувствуется очень интеллектуальный дизайн. Юрій Зіменко оцінив крісло з професійної сторони, а ось відомий актор Остап Ступка вирішив поділитися емоціями. Давайте я сяду в легендарне крісло. Дуже добре, дуже добре. І стильно, і зручно. Простір відчувається, простір для рук. І... Та взагалі зручно, що тут казати. Особливе місце у проєкті «Злам», як і взагалі в історії дизайну, займає легендарне крісло LC4, що було створено Le Corbusier у 1928 році. Його зробили три французьких дизайнера – Le Corbusier,
Пьер Жарнет и Шарлот Пернян в 28-м году. На сегодняшний день мы всегда стараемся иметь это изделие у себя в шоуруме. И также у нас как-то даже было такое изделие, которое фабрика Кассино сделала эксклюзивно для магазинов и шоурумов компании Louis Vuitton с кожей, с водными знаками Louis Vuitton. За словами дизайнерки крісла Пер'єн, створюючи цей шедевр, вона уявляла, як солдат відпочиває, лежачи на спині, поклавши наплічник собі під голову, а ноги закинувши на дерево. Головний редактор Офісіель Омс Олексій Нілов також не зміг залишитись без емоцій після знайомства із цим кріслом. На мій взгляд, це суперактуальна річ сьогодні, тому що у кожного людини має бути персональний тренер, остеопат і психотерапевт. Якщо вона має бути не в кабінеті психотерапевта, то має бути в кожному домі, щоб ти мог прилечь і провести самоаналіз. Чому ж деякі меблі стають культовими? Як на мене, пояснення дуже просте. Дійсно крутий та дійсно якісний дизайн не має терміну придатності. І якщо архітектор дійсно зламує закони природи, його предмет стає актуальним на сотні і сотні років. Як приклад, Шанхай від Занотта з суто утилітарними функціями. Та разом із тим, закладеною великою філософією про те, що речі існують заради того, щоб ними користувалися. А сам процес має приносити задоволення. Тож вішалка Шанхай має всі шанси також стати культовою. Декому може здати, що підносити речі до рівня культу не у тренді сучасності. Особисто я не згодна, адже комфорт та затишок в оселі – те, чого має прагнути кожен. Як бачиш, життя не стоїть на місці, і думати про те, як жити у комфорті, можна завжди. А ще як не пропустити дизайн-тур наступного тижня. Побачимось!